мирного неба і найскорішої перемоги. Такі побажання сумчани лишали на сердечках, якими потім прикрасили знак «Я люблю Суми». Патріотичну акцію вирішили організувати напередодні річниці повномасштабного вторгнення Росії, аби вкотре нагадати всьому світові Суми – нескорене, вільне українське місто. Я написала миру, миру. Знаєте, навіть я вже і задумалася, що ще я хочу сьогодні. Написала про цвітання рідному місту, але перше, друге, третє, п'яте, що приходить зараз в голову, це миру. А все буде потім. Долучився до акції, тому що вважаю, що зараз край необхідно пам'ятати про те, що йде війна, що Сумщина пережила окупацію, можливо, частково, але вона це пережила. В своєму побажанні я написав, що Україна переможе, і це обов'язково буде. Я написала, що незламне найулюбленіше місто. Разом до перемоги. Щоб швидше закінчилась війна, сонечко. Хай собі балакають. Надо не вірити тим чуткам, а вірити собі. І Збройним силам нашим, усім кращими і сильніші набагато. Своєю вірою у перемогу, людьми нашими і Збройними силами. Бажаємо єдиного перемоги, якнайшвидшої перемоги. Вона нам дається дуже важкою ціною, але ми переконані, що вона буде. Переконаний у цьому і Євгеній. Чоловік вже майже рік служить у Збройних силах. До акції долучився разом із дружиною. Суми будуть стояти до кінця, і я вважаю, що у них духу не хватить нас зламати. До акції долучалися перехожі сумчани – і дорослі, і діти. Писали те, про що мріють, і в що щиро вірять. І вже за кілька хвилин на великому червоному серці з'явилися десятки піксельних сердець. Це прикольно, це прикольна акція, вони такі благодійні, вони мають бути, щоб якось підвищити мотиваційний рівень нашої молоді, і не тільки, людей постарше, але тому що це вже йде рік, у когось такий настрій вже трошки не такий сумний, а ось такі акції, вони, наоборот, підіймають настрій. Організатори говорять, хотіли підняти сумчанам настрій і в такий непростий час налаштувати на позитивні думки. Коли народилася ця ідея, пригадували, наскільки улюбленою стала локація синьо-жовтої сітки маскувальної, яка була зроблена біля агенції промоції. Хотілося ще одне таке місце улюблене зробити для сумчан. Фотозону, локацію. І здається, що ми вибрали вдалий такий ракурс. Ось така була ідея. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини СТС.